Доброго ранку, 7.30. Служба новин Суспільного мовника «Поділля Центр» розпочинає інформаційний день. Сьогодні понеділок, 11 лютого. В студії ведуча Світлана Поробок. Вночі, повідомляє прес-секретар патрульної поліції в області Роман Мартинюк, на автодорозі М-12 Стрий-Знам'янка сталася дорожньо-транспортна пригода. У водія ознак алкогольного сп'яніння не виявили, подробиць поки не знаємо. За словами прес-секретаря, ніхто не травмувався. У Хмельницькому на службу 102 надійшов 41 виклик. В обласному центрі поліцейські виявили 3 водіїв з ознаками алкогольного сп'яніння. За ніч патрульні зафіксували 52 випадки порушень правил дорожнього руху. Невиконання вимог дорожніх знаків, проїзд перехрестя на червоний сигнал світлофора, телефонні розмови за кермом. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Жанна Вовк, народилося 4 дітей – 2 дівчинки та 2 хлопчики. Найбільша вага малюка – 3 кг 950 грамів, найменша – 3 кг 50 грамів. Громадські слухання щодо добудови енергоблоків номер 3 та 4 на Хмельницькій атомній електростанції – відбудеться сьогодні у Хмельницькому будинку РАД. Про це повідомляє начальник відділу роботи з громадськістю та ЗМІ ХАЕС Тетяна Лисичук. За її словами, слухання розпочнеться о 10-й годині в малому залі засідань. На місці працюватиме наша кореспондентка Анастасія Олексюк. Від неї ми дізнаємося більше в наших випусках новин о 13.30 та 17-й годині. У Хмельницькому встановлюють фотозони до Дня Святого Валентина. Біля кінотеатру «Планету» – це інсталяція в вигляді сердець. Директор обласного кіновідеопрокату Андрій Олесь повідомив, майданчик з гірляндами з червоних сердець у День закоханих може стати місцем романтичного селфі, побачення та навіть освічення. За словами Андрія Олеся, коштує така інсталяція близько 17 тисяч гривень. Виготовлені гірлянди з міцного пластику, тож їх можна буде застосовувати і наступними роками. Змінено рух транспорту з 18 до 17 години до 15 лютого у південно-західному мікрорайоні міста Хмельницького. Причина – проведення робіт з омолодження дерев на вулиці Тернопільській, від вулиці Молодіжної до зупинки Кетіон. Про це повідомляють у комунальному підприємстві по зеленому будівництву та благоустрою міста. На період робіт знеструмлять зазначену ділянку дороги і змінять рух транспорту, а тролейбуси на даному відрізку дороги тимчасово не курсуватимуть. Розвертатимуться тролейбуси в напрямку центру міста через вулиці Тернопільська, Молодіжна та Інститутська. Тролейбусні маршрути номер 7 та 11 розвертатимуться в напрямку центру міста через Львівське шосе Тернопільською. На період робіт кількість транспорту на автобусному маршруті номер 52 збільшиться. 15 команд з 7 областей України змагалися на відкритому чемпіонаті Хмельницької області з рукопашного бою. Змагання присвятили воїнам-інтернаціоналістам та 30-й річниці виведення військ з Афганістану. Хмельницьку область представляли 5 команд. Змагання відбувається у 2 версіях – дозований контакт із зупинкою часу, дозований контакт без зупинки часу. Також у змаганнях в нас приймають участь 40 дівчат, рукопашниць. Наймолодшому учаснику сьогоднішніх змагань 5 років. Це спортсмен, який приїхав з Сум, маленький хлопчик. І найстарші учасники, це в нас вже вік понад 25 років є, це військовослужбовці. 2 силових структури в нас приймають участь, це академія, Національна академія Держприкордонслужби і нацгвардійці. Зимовий велозабіг провели велосипедисти Хмельницького. Його протяжність – 100 кілометрів. Маршрут розпочався в обласному центрі та пролягав через Тиринівку, Меджибіж, Головчинці, Голосків, Масівці і завершився у Хмельницькому. Сюжет про це ви побачите в нашому наступному випуску новин. А цей випуск завершено. Далі на каналі «Поділля Центр. Твій ранок» ми ж з вами зустрінемося рівно о 8:00.